Двічі на рік спортивний клуб «Добро» проводить змагання з брейк-дансу. Вже впродовж 15 років вихованці клубу демонструють батькам, чого досягли. Соревнования, они приучают тебя не волноваться, стараться как можно больше думать во время своего танца. Ну и, конечно, радоваться. Мне очень нравится занятие брейком. Если честно, то я сначала ходил на танцы, там народные, потом пошел на футбол. Мне оно не настолько понравилось. Потом я пошел на брейк-данс, и я понял, что это мое. Я занимаюсь здесь 2 года, и я вижу уже, какой прогресс мне дает Валера. Я познакомился здесь с многими, и мы с ними очень хорошо дружим. Они мне помогают в многому, ну, учат там чему-то, например. Я жду тренировку очень долго, и мне кажется, это проходит столетие, потому что я живу брейк-дансом, просто живу. Я буду самым лучшим танцором, а когда я вырасту, то я буду суперзвездой брейк. Мы желаем всем удачи! За словами тренера, брейк-данс – це не робота, це хобі. Сьогодні у Валерія Терещука бойовий настрій, який він охоче передає вихованцям. Адже чим драйвовіший він сам, тим крутіший танець у дітей. Гордимося учениками, тому що вони не просто займаються, це їх стиль життя. Некоторі займаються у мене вже більше 5 років. Вони виступають як на телеканалах, так вони можуть на різнообразних соревнованнях виступати. Вони показують рівень, тим самим показують честь, да, і защиту. Честь спортивного клуба «Добро». К нам приходят детки зажатые, они могут чего-то бояться, они боятся коллектива. Но проходит там 3-4 месяца, родители не узнают. Они говорят: «Боже, это не мой ребенок, он танцует, он чувствует себя в коллективе очень свободно». Цього разу змагання складались декількох етапів – командний батл та поодинокі виступи. В змаганнях взяли участь 3 школи – спортивний клуб «Добро», скандинавська гімназія та школа «Браво» з міста Броварів. Сьогодні у нас проходять соревновання по брейку. Ця секція у нас в клубі працює практично з самого початку роботи клубу. Особливо приємно відмітити, що в цьому році у нас 20-ліття клубу. И эти соревнования для нас особенно торжественные. В эту секцию уже привели родители своих младшеньких деток. Старшие стали замечательными танцорами. Они на сегодняшний день участники различных проектов. Ну и просто здоровая, красивая молодежь. И сейчас передают опыт своим малышам, своим братикам и даже сестричкам. Залишайся в курсі всіх подій столиці. Підписуйся на наш канал в YouTube та залишай лайк під відео. Не лінуйся!